У школі номер 4 міста Жмеринка завершився інституційний аудит. Представники Державної служби якості освіти вручили акти результатів моніторингу директору школи Михайлу Бігуну та очільниці управління освіти Аліні Твердохліб. Нагадаємо, що саме школа номер 4 стала першим освітнім закладом у Жмеринській громаді, який самостійно ініціював позапланове проведення перевірки додержання закладом освіти вимог законодавства у сфері загальної середньої освіти. Впродовж 10 днів незалежні експерти та фахівці Державної служби якості освіти відвідали 96 уроків, проводили інтерв'ю, анкетування педагогів, батьків, учнів та займалися збором і аналізом інформації за 4 напрямками. Протягом 15 днів в заклади буде надіслано висновки та рекомендації, які будуть стосуватися не тільки самого директора закладу, які будуть стосуватися і засновника. Я сподіваюся, що і засновник, і директор обов'язково виконують ці рекомендації, і заклад буде розвиватися в кращу сторону. Тому що протягом інституційного аудиту ми мали змогу оцінити управлінські та освітні процеси в закладі, а також подивитися, наскільки дієва внутрішня система забезпечення якості освіти. Очільниця освітньої галузі Аліна Твердохліб зауважила, що робота експертів та представників служби якості освіти допомагає побачити сильні та слабкі сторони в організації роботи, а також допомагає зробити освітній процес більш ефективним. Дійсно цікаво з боку побачити і почитати ті висновки, до яких дійшла ота команда таких серйозних спеціалістів. Тому будемо з нетерпінням очікувати результатів висновків і, звичайно, намагатися ще краще побудувати роботу нашої школи. Директор школи номер 4 Михайло Бігун розповів, що моніторинг відбувався без будь-якого втручання в освітній процес. Експерти під час роботи допомогли побачити як сильні, так і слабкі сторони. Під час розмови з журналістами Михайло Бігун поділився секретами, як підготуватися до моніторингу Державної служби якості освіти. Повинна бути постійна системна робота в організації роботи освітнього закладу. Тому я би порадив керівникам готуватися кожного дня і працювати в цьому плані системно, організовано. Ну і так, як це вимагає чинне законодавство у сфері освіти, дотримуватися його для того, щоб потім показати роботу навчального закладу такою, як вона повинна відповідати на сучасному етапі розвитку освіти. Через 15 днів освітній заклад отримує повні висновки та рекомендації, як зробити освітній процес більш ефективним та на що варто звернути увагу. Такі моніторинги мають на меті запровадити у всіх освітніх закладах нашої громади.